Минулого тижня, саме 25 липня, наша знімальна група звернулася до лабораторії, аби з'ясувати, в якому стані знаходиться морська вода в Южному. Відбулося це на прохання мешканців, яких стурбував потік, що виливався з ливневої труби просто у море. Разом із спеціалістами ми взяли проби води безпосередньо з труби та у двох точках у водоймі. Процес вивчення аналізів та отримання результатів зайняв майже 2 тижні. Аби оприлюднити повну інформацію про ситуацію на пляжі, ми звернулися за роз'ясненнями до різних структур. Вода у морі відповідає нормам Держсанпін. Про це свідчать оновлені результати аналізів Южинської лабораторії від 1 серпня. Вода, яка витікає з ливневої труби, при потраплянні у море показники не змінює, стверджують у лабораторії. Проте, аби дізнатися, яка статистика захворювань кишковими інфекціями у місті, ми звернулися до лікаря-інфекціоніста. Сказати, що це кишечна інфекція, так, це кишечна інфекція. Но настаивать на том, что данная ситуация связана как-то с пищевыми отравлениями, либо с купанием в море, я бы больше склонилась к тому, что это все-таки сезонный повышенный уровень заболеваемости кишечными инфекциями. На прошлой неделе у нас был повышенный, скажем так, спрос на наш кабинет. Обращалось в основном приезжее население, которое отдыхает у нас. На сегодняшний день, вот за эту прошедшую неделю, могу сказать, что количество обращений значительно снизилось. У порівнянні з минулим роком цього сезону кількість відпочивальників у Южному збільшилася. У процесі опитування виявилося, пляжники не бояться отруїтися морською водою. Більшість опитаних нами людей – гості міста. Мы не травились, честно, у вас ничем. Ну, визуально вода чистая, да? Ну, смотря с чем, правда, сравнивать. На море никогда мы не травились. И, ну, как рассказывают, то есть стараешься воду в море не хлебать. То есть это однозначно, то есть я этого вообще не понимаю. Вот. Но какие еще меры? С собой что-то берешь, потому что, понимаешь, жара такая, она ненормальная для нашего климатического, скажем так, пояса. Поэтому, ну, 11 часов, все, с пляжа нужно идти. Мы уже где-то около недели, полторы здесь отдыхаем. Никаких вопросов по питанию, по воде у нас, к счастью, не было. С утра вода чистенькая, более, а уже с обеда вода грязная. Ну, конечно, задаемся, но раз мы приехали уже издалека, решим и купаемся в грязноватой воде. Ситуація навколо стану морської води виникла саме через потік з ливневої труби. Останнім часом дощів у Южному не було, тож, аби дізнатися, звідки в трубі з'являється брудна вода, ми запитали в управлінні житлово-комунального господарства. У нас многие коммуникации, к сожалению, сегодня уже возраст за 30 лет, и они сегодня нуждаются в ремонте. И эта вода попадает в том числе в ливневую канализацию. И она по ней вот таким образом, даже когда нет дождя, тем не менее вода туда попадает, там ее не так много. Безусловно, она не имеет отношения к канализации. Вот, это именно действительно просто водопроводная вода. Но просто учитывая, что сама ливневая канализация, она проходит по всему городу, то, конечно, попадает какой-то мусор, что-то там, кто-то туда может что-то бросить. Конечно, в любом случае, она не идеально чистая. Да. На сегодняшний день официальной заборони купаться у моря немає. Проби морської води южинські лаборанти беруть 2 рази на тиждень на відстані 5 та 50 метрів від берега. Наступного тижня ми плануємо у прямому ефірі поговорити з експертами стосовно стану морської води.